Усім привіт! Сьогодні я вам пропоную приготувати дуже смачну великодню сирну паску. Для цього нам знадобиться сир, яйця, цукор, ванільний цукор, розтоплене, але не гаряче вершкове масло, манна крупа, апельсин і родзинки. Перш за все у комбайн відправляємо яйця і збиваємо півхвилинки до однорідної консистенції. Додаємо цукор, ванільний цукор. І збиваємо до пишної світлої маси до розчинення цукру, тобто як на бісквіт. На це може піти до 10 хвилин. В цей час заливаємо родзинки окропом і залишаємо на 15-20 хвилин. Я використовую сирну масу чисту, без додавання цукру та ароматизаторів, але я все одно перетираю її через сито, щоб була надалі однорідна консистенція і де-інде не траплялися грудочки. Але в принципі це робити не обов'язково. Поки я перетирала сир, яйця з цукром вже збилися. Дивіться, яка гарна пишна маса. Друзі, тут трішки зник фокус, але він скоро повернеться. У великій мисці або тарілці об'єднуємо перетертий сир із збитими яйцями з цукром. Спочатку я перемішую лопаткою, маса дуже пишна. А далі зручніше використовувати вінчик. Додаємо розтоплене, але не гаряче вершкове масло, перемішуємо. Додаємо манну крупу, натираємо цедру апельсина. Перемішуємо. Зливаємо з родзинок воду, промиваємо, відкидаємо на сито, просушуємо і додаємо до сирної маси. Ось така виходить маса. Випікати паску я буду в роз'ємній формі діаметром 23 см, дно якої я застелила пергаментом, а боки змащую вершковим маслом. Перекладаємо масу в форму. Розрівнюємо лопаткою. І трошки відбиваємо. Відправляємо сирну паску випікатися у духовку розігріту до 170 градусів на 50-60 хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона має бути сухою. І якщо є можливість, на нижній ярус духовки покладіть деко з водою, для того, щоб утворювався пар і верхівка паски не тріскалася. Пройшла майже година, наша пасочка спеклася і ми її одразу не дістаємо з духовки, а трохи відкриваємо дверцята духовки, я ставлю рукавичку і ось таким чином залишаю до повного остигання. Ось така гарна вийшла паска. Наша пасочка вже повністю остигла, вона дуже гарна, сонячна і ми можемо вже готувати глазур для її прикрашання. І для цього нам знадобляться білки і цукор. У тарілку відправляємо білки, цукор, ставимо на парову баню і на невисокій потужності плити постійно помішуємо, щоб цукор повністю розчинився. При цьому не перегріваємо масу вище 60 градусів, щоб білок не зварився. Далі перевіряємо на дотик, чи розчинився цукор. Якщо так, знімаємо тарілку з плити. І у комбайні або ручним міксером збиваємо масу до стійких піків з ліниво звисаючим хвостиком. Усе готово. Ось така виходить консистенція. Глазур повітряна, об'ємна, при цьому стабільна і глянцева. Це швейцарська меренга. Знімаємо боки форми і перекладаємо паску на тарілку. Паска дуже ніжна і щоб її не пошкодити, краще покласти на неї дно форми, перевернути, забрати пергамент і знову перевернути, вона при цьому не пошкодиться. І змащуємо паску глазур'ю.
Глазур можна трохи підпалити газовим пальником і закарамелізувати її. Я вирішила прикрасити її трендовими гілочками верби з соломки і маршмеллоу. І присипати сухоцвітами волошок, але майте на увазі, що сухоцвіти не їстівні і їх треба буде прибирати під час їжі. Потім я вирішила все ж таки прибрати гілочки верби, бо маршмеллоу зливається з глазурою, і мені не сподобалося, як це виглядає, тому на їх місце я додала волошок. І все готово. Вийшла дуже гарна, стильна сирна паска. Взагалі яйця на початку можна не збивати, а об'єднати з іншими інгредієнтами і пробити блендером. Але так виходить ніжна кремова консистенція чизкейку. Мені вона подобається безпосередньо в чизкейку, а також сирній запіканці. До речі, її рецепт на каналі є. Але в сирній пасті мені подобається трошки інша, також ніжна, але можна сказати зерниста і більш стабільна консистенція. Саме цим вона для мене і відрізняється від чизкейка або запіканки. Ось така виходить консистенція. Загалом паска дуже ароматна і смачна. Великодня сирна паска готова. Дуже смачна, ніжна, ароматна і нескладна. Тож готуйте, підписуйтесь на канал і до зустрічі!